минуло вже більше, ніж 2 роки, але ще зараз важко усвідомити, що нас всіх оцінило таке горе. Цей найгірший день пам'ятається, напевно, найкраще всього в житті. Немов це трапилось тиждень тому, не більше. З Пашою я починав робити свої перші кроки життя. Я разом з ним йшов до 5-го класу, на 9-го. Після 9-го класу влітку прийшов той день, коли я втратив свого найкращого друга дитинства. Я, безумовно, радий, що я був знайомий з такою людиною, як Павло. Ми досить непогано товаришували, так як у нас були спільні інтереси. Це була доволі добра, відверта, щира, весела, позитивна людина, особистість. Але так от сталося, що інша людина, злочинець, навіть важко його людину назвати, так як це якась особа, якийсь звір, забрала життя Павла. Ту подію якось досить проблематично, досить важко згадувати, але 2,5 роки судді заставляють нас це робити. Що я можу сказати про Пашу Теплюка? Він у мене був друг, яка от усмішка, з якої людина цей не сходила ніколи. От для мене, от, знаєш, сказати, людина, яка мала підняти настрій завжди і постійно. І при цьому мій знайти спільну мову з будь-ким. Тобто ніяких з них конфліктних ситуацій я не міг би навіть собі уявити. Як сказати про тому, як мені повідомили про його смерть, то я навіть не повірю, думаю, це нещасний випадок максимум. А от так, таку смерть, думаю, людина не заслуговує. Пашка був дуже хорошим другом. Він був дійсно крутим. Він був надзвичайною людиною, і я дуже сильно за ним сумую. Дуже часто придивляюсь наші сумісні фотографії, читаю переписки і не можу уявити, що Пашки вже немає з нами. Був з ним знайомий дуже давно. Познайомився з ним в секції футболу, разом починали грати з ним в одній команді. Це був абсолютно дуже хороша людина. Добре, завжди був в компанії, товаришем, такий позитивний, завжди веселий. Що можу сказати відносно самої справи? Звичайно, це складає негативне в мене ставлення до цієї справи. Тому що вбивця очевидний, а покарання він не несе відповідальне. У нас були спільні інтереси. Ми разом грали у футбол. В моїй пам'яті він залишиться веселим, позитивним, добрим хлопцем. Дружили ми з ним і дружимо більше 10 років. Це друг. Він завжди добувався справедливості і, на жаль, від руки несправедливого загинув. Я ніколи не забуду ті моменти, як ми з ним ходили, грали в футбол. І ми любили грати в різних командах. І насолоджувалися тими моментами, коли ми програвали один одного. Це дійсно така сильна дружба і нічого її не зможе розділити. Пройшло майже 2 роки з того моменту, як не стало Павла. Усі люди, які знали його особисто, отримали душевну травму, яка досі турбує. Паша, він був дуже доброю, щирою, сонячною, життєрадісною, відкритою людинкою, яка завжди давала надію на щось хороше. Пашка дуже любив своїх рідних, батьків, цінував друзів та завжди був готовий протягнути свою руку допомоги. Ті дні, які були проведені разом з ним, я можу їх назвати одні з найщасливіших, адже там був присутній Паша. Але, на жаль, його нема вже з нами. Треба його завжди пам'ятати. І цим відео я і так його спільні друзі хочемо сказати і показати рідним, що він дійсно цінний для нас. Судові процеси – це в нашій країні судові процеси ніяк і ніколи, напевно, не стануть якоюсь правовою ланкою для вирішення певних конфліктів. Ну, так як наша країна не відрізняється великою судовою активністю і взагалі, можу сказати, що люди, які займаються цим, просто не мають ні честі, ні розуму, щоб затягувати таку справу і спочатати біль всім близьким і родичам.
Тому я кажу, що мій вердикт – це тільки повічно, довічно в'язний, і щоб це було якнайскоріше. Те, що зараз відбувається у Кам'янці-Подільському, у місті, де народився та прожив майже 19 років Павло, на даний момент мене це не тільки шокує, мене це обурює. Адже кожна людина має право на життя. І саме у Павла це право відібрали. Вбивця, який це зробив, по рішенню суддів понесе 15 років покарання. Я вважаю, що це не тільки несправедливо. Це жахливо. Те покарання, яке зараз відбуває вбивця, я вважаю абсолютно несправедливим, тому що він заслуговує тільки пожиттєвого ув'язнення, тільки найвищої міри покарання, яке передбачене нашим законодавством, і ми будемо до останнього боротися за це. Отже, я надіюсь на справедливе рішення суду і на те, що вбивця буде покараний відповідно до законодавства. Я просто не знаю, в якому такому баченні вони дивляться на цю справу, яке в них таке якесь автономне, можливо, якесь замкнуте уявлення моральне на цю погляд на цю справу. Тому що не вбачати в цьому злочині особливої жорстокості, ну, я навіть не знаю, це, можливо, їм до окуліста варто сходити, чи що-небудь інше. Втратив ті щасливі, веселі дні. Втратив справжнього друга, надійного, щирого, відвертого завжди, привітливого. Втратив те, що я дійсно цінував. Але, на жаль, дивлячись на це все, коли у нас відбирають наше найкраще, наші судді приймають зовсім несправедливі рішення. Чому той, хто може собі дозволити відібрати чиєсь життя, має можливість часом радіти своєму життю? Хочу, щоб наші суди якомога скоріше розглянули цю справу і винесли вирок справедливий відносно цього вбивства. Адже всім в місті, я думаю, не тільки в місті, але в всій Україні зрозуміло, що вбивця саме він потребує більшого покарання. Вбивця Макацей мусить отримати довічно, тільки довічно. А я підтримую нашу громаду, яка вимагає для вбивці Павла Теплюка довічного ув'язнення. Я вважаю, що це доцільне покарання для цієї людини. Ну, це можна очікувати кожного. Те вбивство, те катунство, яке завдав Макацей Павлу, та погрози, які зараз надходять рідним та близьким Павла, не можуть залишитись без уваги. Я тільки за довічне ув'язнення для Сергія Макасая, так як варто розуміти, що 15 років – це хоч і великий термін, але він рано чи пізно спливає, і по вулицям Кам'янця-Подільського будуть ходити ваші діти, ваші знайомі, близькі, і повірте, що їм не потрібно чути таке прізвище, як Макасай. Певно, єдиним справедливим рішенням, про яке ми просимо і будемо просити, бо воно так і є. Це є дарування йому муки до кінця його життя. Тому що я впевнений в цьому і всім не підтримую, що не лише у мене, у друзів, у батьків, у родичів, у близьких, у знайомих. Він просто забрав те найкраще, що у нас є. Я впевнений, що вбивця має отримати те, на що він заслуговує. Паша, ми завжди любили тебе, любимо і будемо пам'ятати завжди про тебе. Світла тобі пам'ять.